Поруч зі мною у флеш-зоні головний тренер рятувальника Ігор Салівон. Пане Ігоре, перш за все, хотілося б подякувати вашій команді за сьогоднішній такий напружений поєдинок. Довгий час тримався рахунок нічийним, аж до 36-ї хвилини. Скажіть, чого, на вашу думку, забракло у цьому матчі? Сил просто наприкінці? Ну, знаєте, досить непоганий дійсно матч в нашому виконанні. У мене немає претензій до футболістів в плані самовіддачі. Що не сподобалось? Не сподобалось останні 4 хвилини. Все-таки при такій грі 4 пропущених багато. А чого не вистачило? Ну, не вистачило реалізації. Так, були моменти, звісно, в наші ворота, десь там і фарт на нашому боці сьогодні був там перекладено. Але у нас було таких 3-4 моменти в другому таймі, досить непоганих, і реалізація. Якби ми забили другий і повели в рахунку, я думаю, ми могли б розраховувати на якийсь позитивний результат для нас, на якісь очки. Тому ще раз повторюсь, реалізація підвела і кінцівка, останні 4 хвилини. Це те, чим я не задоволений. В цілому, ще раз скажу, я вдячний футболістам за віддачу, за таку гру. А от кінцівочка, треба дотерпіти. Неважливо, там 3-1, 2-1. За кожен м'яч я вимагаю від своїх футболістів боротися до кінця. Четвертий м'яч, я б сказав, не обов'язковий. А от до 36-ї хвилини, що, на вашу думку, було запорукою такого вдалого результату для вашої команди? Ну, акцентували увагу, перш за все, на тому, щоб не програти єдиноборство. Один в один, в принципі, з перших секунд, знаєте, така впевненість в цих єдиноборствах. І кожне вигране єдиноборство, воно додавало десь впевненості, і команда почала вірити в те, що ми можемо десь на рівних не поступатись такому супернику. Терпіння. Потрібно, знаєте, вміти тримати цей удар і терпіти, чіплятись за результат. При 2-1 переходить з п'ятим, шукати цей момент, намагатись зрівняти. Це те, чого ще не вистачає. Залишається ще буквально кілька матчів до завершення регулярного сезону. Які можуть бути цілі для команди на заключні матчі цього сезону? Ну, в турнірне становище вже у нас, звісно ж, ніяких перспектив немає, але задача стоїть така – чіплятись за кожен матч, за кожне очко, для того, щоб постаратися нас догнати і знайти, і обійти дев'яту команду. Що ж, дякую вам і бажаю успіхів.